Останній розбійний напад на валютну міняйлу стався 24 листопада у центрі Кам'янця-Подільського. 51-річного чоловіка застрелили у під'їзді багатоповерхівки, де він і мешкав. По спецлінії 102 надійшло повідомлення до чергової частини Кам'янець-Подільського відділу поліції про те, що за адресою Драгоманова 12/1 було виявлено труп особи з вогнепальними пораненнями. З міста перекрили усі в'їзди та виїзди. Та план перехоплення результатів не дав. За гарячими слідами злочинців не затримали. На першому поверсі біля ліфту труп місцевого жителя, який проживав в тому ж будинку. З приводу кількості пострілів, це вже нам скаже точно експертиза, але можу сказати єдине, що дійсно одна куля застряла в тілі потерпілого. 51-річний кам'янчанин Аркадій Кубов був власником двох обмінників на місцевому ринку і з собою носив чималі суми грошей. Одна з основних версій правоохоронців – напад стався з метою пограбування. У нього постійно з собою були кошти. І наразі ми встановлюємо про кількість відомості, про кількість цих коштів. І ми можемо зараз казати з впевненістю, що даний злочин був з корисної спрямованості. Ймовірно, один із нападників ховався у підсобному приміщенні на першому поверсі. Інший коригував його дії з надвору. Він і зайшов слідом за чоловіком. Його подільник вийшов на зустріч. Гематома на голові жертви свідчить про боротьбу. Напевно, чоловік чинив спротив, тому і почалася стрілянина. Дружина потерпілого з сином саме спускалася сходами. Вона чула хлопки. Скоріше за все, нападники використовували зброю з глушником. Аналогічний почерк і у вбивстві хмельницького валютника, що сталося у жовтні. На околиці міста Хмельницького сталося вбивство, загинула людина, чоловік, за попередню інформацію, займався валютними операціями. Наразі за цим фактом відкрите провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу, це навмисне вбивство, і тривають слідчо-оперативні заходи. Правоохоронці ретельно перевіряють версію про скоєння злочинів однією бандою. Почерк дійсно схожий. Хочу сказати, що слідчі все-таки передбачили можливий такий варіант розвитку подій і буде проведена порівняльна експертиза доказів, а саме куль. Слідство триває.